Ярослав Стельмах. Химера лісового озера або Митькозавр з Юрківки. Переказ. Розповідь у творі ведеться від імені Сергія. Перший розділ. Сергій та Митько успішно склали іспити за 5 клас. Вчителька ботаніки Ірина Семенівна повідомила, що в 6 класі вони будуть вивчати зоологію. Вона дала завдання – зібрати за літо колекцію комах. Митько поцікавився, чи можна вдвох збирати одну колекцію, і вчителька дозволила їм з Сергієм працювати над завданням разом. Сергію і Митьку це було на руку, бо вони давно мріяли поїхати до села Юрківки, де жила Митькова бабуся. Село їм подобалось тим, що там було привільне і незалежне життя. Однак батьки не хотіли відпускати Сергія зі своїм приятелем Митьком, зважаючи на те, що хлопці будуть завдавати старій зайвого клопоту. Але цього разу діти мали реальну причину поїхати до села, адже в місті не так багато комах. Після довгих умовлянь та обіцянок слухатись бабусю, батьки погодилися відпустити дітей у село. Батьки попросили хлопців відправити бабусі телеграму, де була інструкція щодо того, що можна робити, а що ні. Заборонених речей, звісно, було набагато більше, ніж дозволених. До села хлопці їдуть потягом. Вони замовили собі чай, а потім лягли спати. Друзям сподобалось подорожувати самостійно. Вранці провідник сповістив, що незабаром їхня станція. Другий розділ. Зійшовши з поїзда, хлопці їхали до села автобусом. В селі Сергій та Митько помітили, що повітря сильно відрізнялося від міського. Йдучи до бабусі, Сергій та Митько побачили 14-річного Василя Троша з велосипедом. Василь був майбутнім майстром велосипедного спорту міжнародного класу. Хлопець почав насміхатися з юних мандрівників з їх спорядження – рюкзаків та сачків. Назвав їх лівінгстонами. Василь справив на друзів неприємне враження. Крокуючи далі, хлопці почули якесь виття. Виявилося, що це дядько Гнат вчився грати на тромбоні. Односельчани називали чоловіка Фадієзом через його мрію навчитись грати та створити оркестр. Дядько Гнат був уже не молодим, але ще й досі перебував у постійному пошуку свого інструменту. До Василя Троша, який був онуком Дмитрівни, із незадоволенням поставився і дід Трохим. Василь, приїхавши до бабусі, навіть не поцілував, не обійняв її, а поїхав кататися на велосипеді. Бабуся і мешканці села дуже привітно зустріли хлопців. Для бабусі Сергія, яку звали Демидівною, приїзд дітей став сюрпризом, адже телеграму про свій приїзд Сергій та Митько забули відправити. Смачно наївшись бабусиних голубців, Сергій та Митько вирішують піти гуляти на річку. Третій розділ. Вранці Митько вирішив іти збирати комах, щоб зібрати колекцію за кілька днів, а потім відпочивати. Сергій нагадав йому про курінь. Як виявилося, саме туди хлопець і збирався. Зібравши усе необхідне для подорожі, хлопці вирушили до лісу, на озеро. Сергію дуже сподобалась бабуся Митька, бо вона не набридала їм будь-якими питаннями та застереженнями. Мандруючи, він згадав про свою невдалу допомогу по господарству. Як виполов розсаду замість бур'яну, коли рубав дрова, то поліно відскочило і вдарило прямо по лобу. Коли доїв корову, вона в цей час зжувала його панаму. Незадоволення хлопців викликав Василь Трош, який зненацька виїхав назустріч хлопцям, ледве не наїхав на них, ще й назвав мухоловами.
Та біля озера настрій приятелів покращився. Вони милувалися краєвидом. Про цю подорож вони довго мріяли. Раптом хлопці помітили те, що колись було куреним. Вони зрозуміли, що це можна легко відремонтувати. Митько почав штрикати купу сіна з усіх боків держаком сачка та застеріг Сергія, що там могли бути змії. Ці істоти, на думку Митька, могли перебувати у сіні. Але змій хлопець не знайшов, тому розпочав ремонт. Дах накрив клейонкою із дому. І вже через годину колишня купа сіна перетворилася на гарний курінь. Четвертий розділ. Хлопці щодня насолоджувалися красою природи, купались в озері та вилежувались на сонці. Одного разу Сергій з Митьком побачили велосипедиста Василя, який купався в озері. На знак примирення із хлопцями Василь їм подарував жовтий прозорий камінець – бурштин. У жовто-гарячому злитку застигла навіки маленька комаха. Велосипедист розповів хлопцям про страшну таємницю – в озері живе чудовисько. Про це свідчать глибокі подряпини на стовбурах дерев біля водоймища. Корені 2-3 дерев були підриті, а на піску – сліди здоровенних лап, мов від крокодила. Удень чудовиська не видно, але вночі чути моторошне виття та зітхання. Також Василь пригадав історію про телятка, якого затягнуло на дно. Велосипедист порівняв це озеро із Лохнесом у Шотландії. Після цієї розмови Василь поїхав на тренування, а друзі обдумували почуте. Для того, щоб з'ясувати правдивість цього факту, хлопці вирішують заночувати біля озера, щоб спостерігати за ним. Сергій непокоївся, чи відпустить їх бабуся. Та не минуло й 5 хвилин, як Митько вже все з нею владнав. П'ятий розділ. Сергій з Митьком вирішують дослідити невідоме чудовисько і сфотографувати його. Вони мріяли, як їм будуть заздрити однокласники після почутої історії, як вони стануть улюбленцями учительки ботаніки. Дорогою до озера хлопці згадували навчання в школі. Митько звинувачував Сергія у своїй трійці з малювання, а Сергій пригадав йому свою трійку з фізкультури. Друзі мало не посварилися. Хлопці домовляються чергувати біля озера вночі по черзі, щоб чудовисько зненацька не напало на них. Першим на варті був Сергій. О другій він мав розбудити Митька. Хлопець сидів біля вогню та дивився на величезні дерева навколо. Сергій боявся, він відчував себе маленькою комашкою. Щоб прогнати страх, хлопець став співати пісню про рушник, але це не допомагало. Та коли Сергій згадав маму, то заспокоївся і заснув. Сергія розбудив роздратований Митько. Друг сварив його за недбале ставлення до чергування. Сергію було соромно, сон ніби рукою зняло. Але через кілька хвилин вже Митько заснув на чергуванні біля багаття. Наступну ніч хлопці проводять у курені, бо з вартування не було ніякої користі. Вранці хлопці побачили знову сліди страшних лап, схожих на лапи крокодила. Це змусило їх остаточно повірити в розповідь Василя. Після цього хлопці вже ночують у бабусі. Митько запропонував Сергію піти до бібліотеки, щоб узяти книжку із зоології, адже це наука про весь тваринний світ. Сергій не розумів, для чого їм книга, та Митько думав, що там можна знайти щось про чудовиська, що мешкає в озері. Сергій погоджується. Шостий розділ. Хлопці беруть у бібліотеці вже 9-ту наукову книгу за тиждень, за що їх похвалила бібліотекарка. З книг Митько та Сергій дізналися, що пращурами усіх людей були риби. Сергій не міг у це повірити, дивлячись на жахливих тварин, зображених у книгах. Діти читали про страшних варанів на острові Комодо в Індонезії,
та про хохулю – давній вид третинного періоду, що зберігся до наших днів. І ще багато чого. На восьмий день Митько висловив наукове припущення, що у минулому, на східній частині Індонезії, жили дракони. Це підтвердив голландський льотчик у 1912-му, але йому не повірили, бо в нього були виявлені розлади нервової системи. Митько навіть припустив, що на місці їх села було доісторичне прісноводне болото. Друзі висували різні гіпотези і сперечались щодо них. Вони навіть висловили таку думку, що Юрківку назвали в честь юрського періоду. Врешті-решт, невідому істоту озера малі дослідники назвали Митькозавром Стеценка із Юрківки. На узбережжі озера хлопці побачили знову таємничі сліди, і біля них вороняче пір'я. Друзі зрозуміли, що чудовисько вилазило удень із води, і зробили висновок, що воно з'їло ворону. Сьомий розділ. Митько згадав, що колись читав про те, як полюють на тигрів. Прив'язують приманку, козеня, а самі сидять у засідці. Сергій додав, що деякі племена риють на стежці яму, маскують її, і згодом звір туди падає. Так як козеня вони не могли привезти до лісу, то друзі розробили власний план. Для того, щоб виманити невідому тварину з води і впіймати її, Сергій з Митьком зробили наступне. Спіймали курку, прив'язали її мотузкою до дерева, як приманку, викопали глибоку яму. У яму хлопці навіть подушку поклали, щоб чудовисько не травмувалось. Сергій з Митьком задумались над тим, де дівся попередній господар куреня. Сергій припустив, що його міг з'їсти звір. Також виявилося, що він бачив сандалю біля куреня, але кинув її у багаття. Пізніше хлопці помітили якісь рухи. Згодом вони зрозуміли, що замість чудовиська до їх ями потрапив дід Трохим, що ніс хлопцям бідончик молочка, який передала бабуся. Після цього Сергій і Митько вимушені були чемно брехати старому про яму, курку та власне перебування біля озера. Коли дід помітив лопату і курку, той сам про все здогадався, але дітям нічого не сказав. Хлопцям було соромно. Восьмий розділ. Сидячи біля багаття на березі озера, друзі думали над тим, чи існує те чудовисько насправді. Раптом вони почули рев і побачили бульбашки у воді. Митько читав Сергійку перед сном про тварин, які колись жили на їх планеті, про величезних павуків та скорпіонів, про бабок, які мали гігантські крила і були хижаками. Після цих історій хлопчику снились кошмари, прадавні хащі та жахливі тварини. Він прокинувся від власного крику. Засинали друзі уже мовчки. Дев'ятий розділ. Сергій і Митько уже довгий час не помічали ознак наявності чудовиська в озері. Сергій навіть подумав, що, мабуть, його вислідив хтось інший. Тим часом в дядька Гната тромбон то зник, то знову знайшовся. Бабуся була задоволена гостюванням у неї хлопців. Вони були тихі, сумирні, слухняні та посидючі. Чого батьки жаліються? Це ж справжнє щастя таких діточок мати. Сергій і Митько мріють, сидячи на березі озера, як про їх дослідження розповідатимуть по радіо, та про те, як їм, можливо, дадуть медаль за відвагу. І раптом вони відчули неясний рух коло самої води. Увімкнувши ліхтарик, хлопці побачили, як водою плило щось доісторичне. Яка то була голова, здоровецька, уся всипана шипами, темно-зелена, лискуча і бридка. Ось потвора повернулась до нас, і блимнули червонясто два великі ока.
Між ними стирчав хижий ріг, а з пащі виглядали гострі білі зуби. Спочатку друзі хотіли з переляку втекти, але потім почали кидати в озеро каміння прямо в голову чудовиська. Четвертим чи п'ятим каменем вони влучили в голову чудовиська. Те смикнулося і пішло під воду. Та ось воно випливло і загорлало людським голосом. «Рятуйте! Тону!» Виявилося, що то був Василь, який благав допомогти і обіцяв більше так не жартувати. Мицько плигнув у воду і допоміг Василю в маскарадному костюмі чудовиська вибратися на берег. Пізніше з'ясувалося, що це Василь імітував життєдіяльність потвори в озері для того, щоб налякати Сергія і Мицька та посміятись над ними. Що саме Василь підроблював сліди на піску, дер кору дерев граблями, а бурштин він знайшов не в озері, а взяв із намиста своєї сестри. Він ще й кепкував із хлопців через те, що вони злякались його вигадок. Сергій запропонував відлупцювати цього брехуна. Та Мицько сказав, що він навіть вдячний йому за цікаві канікули. Завдяки такому розіграшу діти почували себе дослідниками, дізнались багато нового та весело провели час. Ці слова дошкулили Василеві. Дорогою в село Сергій згадав, що вони ще не зібрали колекцію комах. Але хлопець не засмучувався, адже в них ще був попереду цілий місяць літа. Озвучила Крива Дар'я для довідка Biz.ua.